У Сумах ярмарку вали. У суботу біля управління агропромислового розвитку зібралися виробники з різних районів. Привезли м'ясо, овочі та фрукти, мед та саджанці. Вирощуємо декоративні для озеленення міст, сіл, приватних садиб. Займаємося вже на протязі 5 років, вирощуємо самі посадочний матеріал, розмножаємо, черенкуємо, весь асортимент власний. Цим і займаємося, озелененням. Які саме рослини сьогодні привезли? Туя колумна, туя верескоподібна, колоновидна, шаровидна, є іви, верби. Ми сьогодні привезли соління, мочення, собственного, так сказати, производства, собственних огородів. Яблочки мочені, хоча вже люди давно відвикли, що таке яблуко мочене, але тим не менше, воно зараз вкусне, воно полезне, і во время поста воно дуже нужне. Меліса. Значить, то, що вирощую у садку. Оце такі продукти в нас. Мед з липи, мед збірний квітковий липа-буркун і мед-соняшник. Цвіточний мед, мед, значить, польові цвіточки і мед з липки є. Який користується попитом сьогодні? Ой, сьогодні ніяк не користується. А чому, як думаєте? А то, що тут, мабуть, ярмарка перший день проводиться і... Мало з людей, хто знає, що вона тут сьогодні проводиться. Яблоки мочені, тому що необичний товар. Рідко такий зустрічається. А ціни як у порівнянні з ринковими, наприклад? Ні, ну, звісно, дешевше. Якщо на ринку 55 юка, тут я за 25 купила. Яблоньку хочемо придбати і придбали яблучка. Як вам ціни? Нормальні, краще, ніж на базарі. І ми не знали, що тут така ярмарка. Дуже довольні.